Починаючи з 1992 року, рівненський хор «Воскресіння» вже вдвонадцяте виїжджає за кордон. Загальна думка колективу. Наприкінці березня цього року була краща поїздка хору, адже рівняни відвідали престижний міжнародний фестиваль духовної музики «Millennium Sacrum» – «Тисячоліття духовності», який проходив 25-31 березня в іспанському місті Валенсія. І хор «Воскресіння» був єдиним представником православного світу на цьому фестивалі серед інших релігійних деномінацій. Я думаю, що ідея цього фестивалю, вона оправдала себе. Ми бачимо сьогодні на Україні міжконфесійні, вибачте за жаргон, розборки. В той час, коли Європа вся живе ідеями екумінізму, тобто братерської любові, незалежно від того, яку віру ти сповідуєш. І атмосфера фестивалю дуже, так сказати, продемонструвала це яскраво. Хочу сказати, що ми приїхали з Іспанії, хор «Воскресіння», не побоюсь цього слова, трошки більше європейцями, чим ми були до цього. Можна відверто сказати, що нас в перші дні приймали суто російський хор. Вони абсолютно не диференціюють, так сказати, пострадянський простір. Вони абсолютно спокійно ставляться до цього. Хоча мене це образило, відверто кажучи, і всіх моїх співаків ми швидко, навели в цьому порядок. Ми пояснили свою, так сказати, національну окремішність і культурну теж. Це було представлено в наших програмах, які були переважно українських композиторів. У Валенсії після фестивалю Олександр Тарасенко отримав багато запрошень від різних антрепренерів відвідати з концертами деякі міста. Зокрема, зараз розглядається пропозиція про 5 концертів в Ізраїлі навесні наступного року, декілька концертів у Варшавській консерваторії, а також тур по містах та церквах Швейцарії. На думку пана Тарасенка, мистецтво більш конкурентно здатне, ніж інші галузі в Україні, і урядовцям потрібно звернути на це увагу.